Байкографія. В байкографії сюжети між моїми є й старі, до яких уже кебети докладали байкарі. Це езопівські мотиви, що чарують цілий світ, як безсмертне дивне диво. Закон збереження моралі. Жив колись Езоп на світі, славний чоловік, зерна мудрості людської він збирав весь вік. Став царем у світі духу, хоча був рабом, заслуживши вічну славу мудрістю і горбом. Для Езопа провідною істина була: згинеш сам, якщо бажаєш ти для інших зла. І хоч так, на жаль, виходить не завжди в житті, поклонімось мудрецеві. Дурносміхи. Глузували над Езопом дурносміхи злі, з тих майстрів, які над морем роблять кораблі, кепкували з гострих ліктів і кривих колін, насміхалися, що бідний і горбатий він. А Езоп сказав: не смійтесь, жде на вас біда. Був колись на світі хаос та кругом вода. Потім Бог, створивши землю, мовив: стій віки, ти ковтнути мусиш воду всю за три ковтки. Тож майструйте, дурносміхи, швидше корабля, бо уже зробити встигла два ковтки земля. Перший раз ковтнула, вийшли тисячі вершин, другий раз очам відкрились тисячі рівнин. А коли ковтне й втретє, вам лихим на зло, непотрібним стане людям ваше ремесло. Розказав Езоп кривлякам старовинний міф, і погас на корабельні нерозумний сміх. З цього можна красномовний висновок зробити: хто над мудрими сміється, людська подоба. Політавши над землею, над безмежністю морів, чародію Прометею Зевс могутній повелів: ти створіннями новими світ великий засели, щоб були вони живими, щоб плодились і росли. В ту ж хвилину глину м'яти заходився Прометей, наліпив тварин багато, потім трішечки людей. Чи то глини бракувало, чи водиці надістав? А чому ж людей так мало? Зевс у нього запитав. Так не можна. Ти всю глину знов змішай і перетри, і тварин цих половину на людей перетвори. Прометей не гаяв часу, і за декілька годин, згідно Божого наказу, наліпив людей з тварин. Тож у людях мішанина і почалася з того дня. Є таке, на вид людей. Сором. Бог, людину сотворивши, дав усе їй для життя. Душу й тіло, кров і розум, і глибокі почуття. Чи тому, що притомився, неуважним трохи був, чи з причин якихось інших, укласти сором їй забув. Схаменувся, що робити, все на місці, гарно скрізь, і до сорому звернувся: ти в людину знизу лізь. Скільки коїться на світі лиха, дурощів, біди через те, що людям сором. Мова. Це було у ту годину, коли Бог створив людину. Зажурилася людина: милий Боже, я загину. Звірів ти створив швидкими, незвичайну дав їм силу. І вони мене задавлять,
неозброєну, безкрилу. Бог сказав їй: «Нарікаєш ти дарма, бо мову маєш, а вона ж за все скоріша, сили всякої сильніша. Все вона тобі замінить і не дасть ніде загинуть. Це добро повинна ти, як зіницю берегти. Попередить зразу мушу. Втратиш мову, втратиш душу, силу втратиш і тебе. Вік людський. Вседержитель милосердний вділив чоловіку дуже-дуже небагато безжурного віку. Чоловік поставив хатку вікнами до моря та й жив собі, не знаючи ні біди, ні горя. Якось кінь прибіг до нього у лиху годину: «Пусти мене погрітися у свою хатину». А той мовив: «Пущу тебе у свою хатину, як віддаси мені віку свого половину». Серед ночі бик постукав, за биком собака, і була розмова з ними з обома однака: «Я пущу вас погрітися у свою хатину, як віддасте мені віку свого половину». Отак собі доточити вдалось чоловіку конячого, собачого і бичачого віку. І тепер він 20 років живе, не горює. А дозрівши, як той коник, трохи погарцює, потім ярмо, як бик чорний, тягне неборака, а під кінець гарикає. Круговерть. Як на світ цей появились перші жінка й чоловік, їм великий вседержитель дарував недовгий вік. Визволів: «Ідіть на землю і освоюйте її, прикрашайте, обробляйте та збирайте врожаї». Як спустились люди з неба, їм земля сказала: «Ні, я нікому не дозволю, лоно нівечить мені. Не всепущий, всюди сущий», ті слова почув Гермес. «Покорись, то Божа воля», пролунало із небес. І земля скорилась людям: «Хай копають, рвуть мене, та навіки хай затямлять. Це дарма їм не мене. Все, що дам, усе, що візьмуть, хліб святий і виноград, разом з потом кров'ю». Чужі гріхи. Коли великий Прометей із глини виліпив людей, то він незримі 2 мішки поклав на плечі їх. Передні для гріхів чужих, а задній для своїх. Ніхто з живих мішків отих ще не скидав з плеча. Тож бачить всяк щастя. У прадавні часи приключилось таке. Зевс у бочку поклав справжнє щастя людське. Чоловіка гукнув і сказав: «Бережи, як зіницю цей скарб, доглядай, стережи, і не лізь, не дивись, що заховано там. Я добро це колись чесним людям віддам». Чоловік доглядав дивний скарб і беріг, але стримать себе нерозумний не зміг. Бочку нишком відкрив: «Що ж заховано там? І накоїв біди превеликої нам, бо все щастя людське, як під сонцем роса, спалахнуло вогнем і пішло в небеса. І не бачив ніхто більше щастя того, і у бочках старих
все шукають його і знаходять вино або пиво гірке і гадають, що то правда. Бог Зевс бика створив, а Прометей – людину. За що ж повинні ми благословлять Афіну? Висока мудрістю створила дім вона. Боги покликали прискіпливого Мома. Між суддями була особа то відома, аби він визначив, яка йому ціна. Оглянув витвори нелицемірний Мом і так сказав богам правдивим язиком: «Бикові слід було уставить очі в роги, щоб бачив, кого б'є, і розумів, для чого. Людського серця я не ставив би внутро, щоб видно всім було зло в ньому чи добро. А дім цей без коліс, то як же ми поїдем, коли не зможемо ужитися з сусідом?» Розгнівались боги, і Мом до всіх чортів на землю покурчав, з Олімпа полетів. Підводить байка ця до висновку такого, що бездоганного нема ніде нічого. Але піди скажи про це перед богами. Спокуса. Давно колись на світі білім пригода трапилась така. Звичайна кішка полюбила, повірить важко, юнака. І Афродіту попросила, щоб та її перетворила на гарну жінку молоду. Палке прохання Афродіта, краси богиня знаменита, задовольнила на біду. Нова красуня щастям п'яна уже хлопчину обніма, але й богиня незрівняна не спить на небі, не дріма, міркує так: жіночу вроду звичайній кішці я дала, а чи вона свою природу, глибинну суть перемогла? Дай подивлюсь, красунько мила, чи ти характер свій змінила? І Афродітина рука в покої мишку запуска. Красуня, вгледівши ту мишку, заворушилася на ліжку, про все забула, вся тремтить, і ось як блискавка летить, і вже сидить серед покою з живою мишкою в зубах. Жених схопився та головою в дубові двері, тарарах! Експеримент богині вдався. Але за що жених попався? Завіщо він розбив свій лоб? Не розтлумачить. Брехуни. Зевс повелів Гермесу в прадавні ще часи: «Візьми брехні торбину, на землю віднеси. Роздай усім потроху, хто знає ремесло, щоб легше працювати і жити їм було. Коли на горопаху нещастя набіжить, він збреше і стане легше на білім світі жить». Ходив Гермес по світу, бував і тут, і там, відмірював по жмені брехню ремісникам. Коли ж він після всього добрався до шевця, підходили у нього запаси до кінця. В торбині спорожнілі було вже жмені три. Гермес махнув рукою: «На, з торбою бери!» Тому лукава слава й пішла від давнини, що всі шевці відсіч. Змія розтоптана поскаржилася Богу: «Я пропадаю, топчуть мене ноги.
хто б не проходив мимо, не мине, злобливо втопче у пісок мене. А Бог сказав: сама ти винувата, не вміла вчасно відсічі давати, найпершому добряче. Недруги. Колись блукав Гермес по стежечках крутих, і двоє яблучок надибав там гнилих. Штовхнув ногою їх, і роздулись вони, зробились повними, неначе кавуни. Ще вдарив палкою, вони ростуть, ростуть, і розрослися так, що перекрили путь. Афіна мовила: не бачиш ти хіба, що то не яблучка, а розбрат і злоба? Не зачіпаєш їх, безслідно пропадуть, а розворушиш їх, то дихать не дадуть. Не наближайтеся до недругів своїх, не сперечайтеся і не дратуйте їх. Нехай біснуються, хай корчаться собі, хай в люті висохнуть. Самоприниження. Як знак високої поваги і поклоніння, ворона жертву принесла Афіні, і собаку кликала на жертвений бенкет. Собака мовила: тебе ж Афіна люто ненавидить, навіщо ж спину гнути отак принизливо? Відкрий мені секрет. Ворона їй на те відповіла одверто: Афіна – то змія, готова нас пожерти, але у мене є надія потайна, що стане м'якшою хоч трішечки вона. Так часто з остраху пахучий фіміам ми куримо своїм запеклим ворогам, шукаємо у злого оборони і стаємо баришники. Коли славетного Геракла ввели у сонмище богів, він з богом Плутосом бундючним вітатись навіть не схотів. На нього Зевс поглянув грізно і поцікавився: чому? За що ти Плутоса не любиш? І пояснив Геракл йому: я часто бачив, дуже часто, коли жили ще на землі, як біля Плутоса вертілись людці безсовісні і злі. Він, не соромлячись нікого, ділив з такими бариші, хіба ж то Бог, коли у нього прокляття. Зевс моргнув до черепахи: зайди на годину. А та йому: а на кого я хату покину? І пройнявся Зевс до неї лютою злобою: то носиш ти свою хату все життя з собою. З того часу черепаха свою хату носить, тож не здумай огинатись, коли старший просить, бо наскочиш на лихого, він з одного маху і тебе так щира вдача. Гірко плакав лісоруб, як ніколи зроду, опустив сокиру він в каламутну воду. Де не взявся сам Гермес? Та не плачте, досить, і сокиру золоту із води виносить. Це не та, мені чужа штука не потрібна, а Гермес, то цю бери, ця сокира срібна. Що ж, промовив лісоруб, є сокири різні, та найкраще серед них рубають залізні. Ти чужих мені не тич, дай мою сокиру. За правдиві слова,
та за вдачу щиру. Лісоруба по плечу, Бог легенько ляска, всі сокири забирай, володій, будь ласка. Неможливо підкупить злотом лісоруба, він цінує тільки те, що рубає дуба. Найдорожче у житті чеклунство. Непосидющому Гермесу узнать хотілось, чи Тіресій непоказний такий на вид і справді добрий ворожбит. Набравши вигляду людського, Гермес воли украв у нього, а потім в гості завітав. «Як поживаєш?» – запитав. Чаклун сказав, «Воли пропали, якісь негідники украли. Ану, ходім на поле вдвох, я по пташиному польоту зумію викрити сволоту, хай покара поганих бог». В степу чаклун спитав Гермеса, одвівши очі від небес, «Що бачиш ти у піднебесці?» «Літа орел», – сказав Гермес. «А ще яку ти бачиш птицю?» – чаклун Гермеса знов пита. «Сидить ворона на осиці і головою хилита?» «Отож вона», – Тіресій мовив, – «якраз на тебе і кива. Мовляв, украв воли, як злодій, ще й ходить, баки забива». Ця давня вигадка наївна краплину мудрості несла. Чаклун дивився на ворону і зовсім знехтував орла. Бо що орел? Орел маячить у висоті, у синій млі. Щедрий дарунок. Справляв весілля Зевс великий, обличчя радістю цвіло, адже ні міри, ані ліку дарункам щедрим не було. Та ось у сяючі хороми змія гримуча приповзла, і вседержителю ясному троянду білу піднесла. Обличчя Зевс прикрив рукою, і грізний голос прогримів: «Мерзенна ти! Краси такої я не прийму з твоїх зубів!» Дарунок щедрий. Покарання. Щоб на обліку тримати всі людські провини, Зевс Гермесові звелів наробити з глини невеликих черепків і вписати дати, як, за що, коли й кого треба покарати. Пописував Гермес черепків копицю і рівненько поскладав на вузьку полицю. А полиця раптом бух разом з черепками, і лежить тепер усе в Зевса під ногами. Тягне він по черепку і не вибирає. Одного за гріх тяжкий зразу ж покарає, а до іншого, бува, доки добереться, той, накоївши гріхів, зухвальство. Аполлон до Зевса мав поваги мало, і тому, між іншим, заявив зухвало: «Ти володар світу і землі, і неба, але я стріляти вмію краще тебе». Взяв він лук у руки і блискучі стріли, до зірок найдальших грізно полетіли. Зевс устав спокійно і, зробивши крок, переставив ногу далі всіх зірок. Кроком тим зухвальцю гордо відповів просто умовність. Задумав лев бика роздерти, щоб підкріпитися як слід. «Я принесу вівцю у жертву, приходь до мене на обід». Обміркував розбійник хижі і розробив підступний план.
Як тільки ляже бик до їжі, забитий кинути в казан. Явився бик, вівці не бачать, порожні видно казани, а отдалік від них маячать майстерно зроблені рожни. Бик глянув строгими очима і геть з печери поверта. Схопився лев. «У чим причина? Чого тікаєш ти, пита?» А бик сказав йому одверто. «Тепер для мене все ясне. Тут принести хотіли в жертву лиш не овечку, а мене. Це давня баєчка, не свіжа. В ній недоречність є така. Ну що за харч? Яка то їжа? Овече м'ясо для бика». Читач серйозний зрозуміє, що не впливає це на суть. Раз бик балакати уміє, то й... Інтриганство. Підхопила хвиля мореплавця, що з країв далеких повертався. Корабель розбила, потрощила, а його до берега прибила. Нарікав він, сидячи над морем: «Море, море, як тобі не сором? Чом ти, море, отаке зрадливе? В мандри кличеш, світле та вабливе, потім губиш, кораблі ламаєш. Чом ти, море, совісті не маєш?» І сказало море: «Від природи я спокійне, тихі мої води. Тут вітри в усьому винуваті, це вони колотять мене кляті. Водам тихим не дають спокою, бо не можуть жити без розбою. Знаємо ми і людську таку породу, потаємно скаламутить воду, напаскудить у незримій ролі, і нема». Химера. Над тихим морем двоє йдуть, один другого зве: «Ти подивись на небокрай, там корабель пливе». А другий довго придивлявся і мружився, як дід. «Який то в біса корабель? То дерев'яний плід!» Дивились довго з-під долонь, і знов почувся крик: «Ти придивись, хіба ж то плід? То плавать черевик!» Такі, либонь, і люди є між нами на землі, що схожі здали. Доля. Поза гаєм, поза лугом, селянин орав свій лан. Раптом стук по чомусь плугом. Бачить, вивернув казан. А у тому казані сяють грошики ясні. Отаку, знайшовши касу, поклонявся з того часу селянин землі своїй. Прикрашав її вінками, засипав її квітками, щиро дякуючи їй. Раз вертався він із поля, а назустріч вийшла доля і сказала так йому: «Я тебе озолотила, добрим скарбом збагатила, а ти дякуєш кому? Лиш тоді я добре знаю, як в біду потрапиш ти, то не раз мене згадаєш». Неминучість. Пан Великий, пан Вельможний, мав улюбленого сина. І йому приснилось якось, що від лева вмре хлопчина. Збудував багатий батько найрозкішніші палати, щоб від смерті в тих палатах своє чадо заховати. Дорогі панної картини прикрашали пишні зали, там художники, між іншим, лева теж намалювали. І заплакав син невольник, лева вдаривши по пиці: «Через тебе я нудьгую в цій розкішній кам'яниці!» Похитнулася картина, затряслась від того стуку, і впилась брудна заноза у тендітну білу руку. Від підступної занози запалилась гнійна рана. Тяжко-важко занедужав, та й умер
хлопчина рано. Не втечеш від злої долі, як судилося нещастя, то від нього й під землею. Фабула. Молодій селянці передрік пророк, що колись від ворона вмре її синок. Мати зажурилася, засмутився рід, хлопчика ховали в скрині 10 літ. Якось годували хлопчика того, і убила скриня бідного його. Крюк зірвався гострий, та по тім'ю стук. Називався вороном той залізний крюк. Все це, звісно, вигадка, видумка, обман. Провидіння. Колись давно філософ жив. Тут ні до чого дати. На всі питання мудро він умів відповідати. Якийсь лукавий чоловік придумав підлу штуку. Підсуну я свиню йому. Візьму жучка у руку. І десь при людях у гурті у нього запитаю. Скажи, живе чи не живе? Я у руці тримаю. Якщо він скаже не живе, то дасть прилюдно маху. А як заявить, що живе, я задавлю комаху. Зустрів філософа хитрун. Усе ти знаєш? Знаю. Скажи, живе чи не живе? Я у руці тримаю. А той спокійно відповів. Я не скажу нічого. Щоб ти, лукавий чоловік, Наймудріша байка. Є давня байка про старого батька, який зібрав усіх синів своїх і так учив на світі жити їх. Тонку лозину я в руках тримаю, беру і легко пальцями ламаю. Тепер нехай мій найсильніший син у руки візьме дюжину лозин, складе в пучок і спробує зламати. Син взяв лозу, крутив її завзято, зігнув 100 раз, але не поламав. Хоч справді силу богатирську мав, і мовив батько, любі мої діти, заповідаю вам укупі жити, дружіть, сини, тому що ви брати, ніхто не зможе вас перемогти. Це давня байка про старого батька. Скарб. Жив старенький виноградар з 4 синами. Заросла його садиба злими бур'янами, бо лежав він тяжко хворий, не вставав з постелі, а сини його гуляли, п'яні та веселі. Як відчув той виноградар, що пора вмирати, дорогих своїх синочків запросив до хати. І сказав їм перед смертю, «Дітоньки хороші, винограднику зарив я золоті гроші». «Де зарив? Скажи точніше!» Кинулись синочки, а старий вже й не дише. Вже заплющив очки. Ухопилися гуляки дружно за лопати, заходились виноградник рити та копати, весь бур'ян повиривали і не знайшли нічого. Так зате врожай зібрали добрий після того. І ясною стала дітям істина чудесна, що найбільший злочин. Учинив ганебний злочин підлий чоловік, хапанув великі гроші і далеко втік. Занесло його до Нілу славної ріки, зирк назад, за ним женуться з граєю вовки. Він на дерево високе вискочив умить, озирнувся, біля нього чорний змій сичить. Злодій з дерева зірвався та й упав у Ніл. Там його роздер на шмаття лютий крокодил. Давня байка простувата, все у ній є. Ласка. Сонце з вітром суперечка виникла така. Хто із них скоріше зніме,
свиту з мужика. Вітер вдарив, рве, лютує, в груди, в спину б'є, а мужик заліз у яму, свити не дає. Потім сонце посміхнулось, небо розцвіло, попливло по всьому світу хвилями тепло, гарно, весело, безхмарно стало тут і там, і мужик із ями виліз, роздягнувся сам. Отже, з цього випливає істина свята, що наївність. Були служниці в господині. Жили вони, як ті рабині. Раненько півень заспіва, а господиня: «Гей, дівчата, вставайте швидше, годі спати, боліти буде голова». Здавалось бідним тим дівчатам, що вся причина в півні клятім. Хазяйка рано устає, бо півень спати не дає. Отож вони, раненько вставши та крикуна того піймавши, скрутили голову йому. Не стало півня, і тому тепер хазяйка прокидалась 5 раз на ніч, усе боялась та потерпала, що проспить, лютує, злиться, аж кипить. Усіх колотить, не всипуща, дівчат замучила клятуща, вони ж мовчать, немов німі, біди накоїли самі, причину зла знайшовши в півні. Пожива. Влетів у двір великий звір, а селянин бігцем до плоту, либонь хитренький чоловік, запер на защіпку ворота, щоб звір із двору не утік, а той, себе відчувши в пастці, страшного лиха наробив, у хід пустивши кіхті, пащу всю худобу перебив. Обсипавшись холодним потом, хазяїн вискочив у двір і відчинив притьмом ворота: «Нехай тікає клятий звір». Звірюка втік, голосить жінка: «Та ти б хоч трохи мозку мав, хоч отакісіньку краплинку, ти ж лева телепню піймав». Мораль маленька знадобиться. Так обпектися може всяк. Хто надто любить поживитися, колективна творчість. Двоє друзів тихо йшли полем попід гаєм. Раптом дивляться, ведмідь з яру вибігає. Перший вигукнув: «Біда, буде нам рахуба!» Кинув друга і притьмом вискочив на дуба. Другий скрикнув і упав на краю дороги, з переляку задубів і відкинув ноги. До лежачого ведмідь підійшов поволі, довго нюхав, потім чхнув та й побрів по полю. Зліз із дуба той, що втік. «Ти живий?» – питає. «Ну й великий же ведмідь, більших не буває. Як же він тебе не з'їв? Мабуть, не голодний?» «Ні, друзяко, видно, він добрий, благородний. Ти повіриш, розмовлять вміє по-людському. Він обнюхував мене і говорив при тому: ти дружи з людьми, та знай, совісті немає, той, хто в горі та біді, друга покидає». Байку вигадав Езоп, цим себе прославив, а мораль ведмідь сказав: пиха. В той час, як Марс, божок плюгавий, ще був у ролі жениха, йому сподобалась бундючна, самозакохана пиха. І на біду свою лиху він закохався у пиху. Віки минають за віками, проходять хвилі поколінь, а Марс уперто за пихою весь час тиняється, як тінь. Іде пиха, чекай гріха, безладдя й розбою,
звідкіль бундючні. Двоєдушність. Сатир – це зовні щось таке, на чорта ніби схоже. Прадавня вигадка людська, а не створіння Боже. Отож, колись дружив сатир з простеньким чоловіком. Одного разу йшли вони узимку полем диким. Замерз, трясеться чоловік. Оце так морозюка! Підніс до рота кулаки, на сині пальці хука. «Що робиш ти?» – спитав сатир. «Ніяк не зрозумію». «Це я, – говорить чоловік, – душею руки грію». Зайшли до хати, подала їм господиня їсти. Не встиг голодний чоловік іще до столу сісти, шматочок м'яса ухопив, та як дмухне добряче. «Що робиш ти?» – спитав сатир. «Це я студжу гаряче». «Тоді прощай», – сказав сатир. «Лукавий ти на вдачу, тому що маєш дві душі».